З 1 грудня поточного року військовослужбовці військової служби за контрактом харчуватимуться за рахунок держави один раз на день. 18 жовтня Кабінетом міністрів України прийнято постанову, яка передбачає виділення близько 20 мільйонів гривень для цих цілей. Про це повідомив директор департаменту фінансів Міністерства оборони України генерал-лейтенант Іван Марко. Для забезпечення виконання першочергових заходів плану стабілізації ситуації, що склалася у Збройних силах України, Міністерству оборони України було виділено додатковий фінансовий ресурс – 19,8 мільйона гривень на запровадження з 1 грудня 2010 року харчування один раз на добу за державні кошти 49 741 військовослужбовця служби за контрактом. Середня вартість цього обіду – 15 гривень 75 копійок. Кошти на це передбачені. Іван Марко також повідомив, що з 1 листопада 2010 року 72,8 мільйона гривень спрямовано на підвищення рівня грошового забезпечення військовослужбовців, виплати яких почнуться з грудня в межах діючої нормативно-правової бази шляхом підвищення розмірів щомісячної премії. Директор департаменту фінансів зазначив, що на виконання постанови Кабінету міністрів України від 18 жовтня 2010 року питання використання у 2010 році коштів державного бюджету, передбачених Міністерством оборони, за деякими програмами було збільшено бюджетні призначення державного бюджету на 734 мільйони 8 тисяч гривень. З них 72 мільйони 8 тисяч гривень було спрямовано на підвищення з 1 листопада поточного року рівня грошового забезпечення військовослужбовців Збройних сил.